кращі німецькі традиції з додаванням українського колориту. Одеські кондитери спекли найбільший в нашій країні святковий штолен вагою понад 90 кілограмів. Перед тим, як представити своє творіння городянам, пекарі залишили традиційний німецький смаколик на вівтарі собора Святого Павла. Символічно, що супроводжували штолен 4 ельфи, а сам лютеранський собор вдягнувся в новорічні шати. Перший шматочок святкового пирога відрізають під різдвяний передзвін рівно о 12:00. За давньою німецькою традицією пекти штолен потрібно за 3-4 тижні до свята, тому заготовка для мего-пирога почали робити ще з осені. Щоб зібрати величезний кекс, кондитерам знадобилося приблизно 100 коржів. Ми почали працювати з кінця жовтня місяця, бо штолен має вистоюватися не менше 3 тижнів. Тому ми закінчили його пекти близько кінця листопада. І вже в грудні місяці ми відпочивали. Секрет одесько-німецького штолену у його рецептурі. В основі – класичний дрезденський рецепт. 50 кілограмів борошна, 20 кілограмів горіхів, по 15 кілограмів сиру та вершкового масла. А наповнили кекс мигдалем, різними спеціями, цукатами та ромом. Тут сухофрукти, цукати, вимачені в ромі, також горіхи, творог. І всі інгредієнти натуральні, що слідує вкус штолена, який спробуйте. А бажаючих спробувати німецький смаколик виявилося більше, ніж достатньо. В чергах доводилося стояти по 10 хвилин, щоб посмакувати різдвяний пиріг. Але одеситів це не зупинило. Кажуть, головне, щоб вистачило на всіх. Анна, розкажіть, як вам штолен? Значить, результат ви бачите. Тут був великий кусок. Наша велика сім'я. Все это съела. И мы рады, что мы сегодня оказались здесь. Потому что на самом деле очень вкусно, рекорд Гиннесса. Я вся как подтверждаем, что рекорд Гиннесса вот за этим штоленом. Очень вкусно. И кто сегодня сюда не пришел, очень жаль. А вам як? Дуже смачний штолен. Пробувала німецький, але зараз також скуштувала, дуже смачний. Подобається. Тобто українська версія не гірша? Не гірша, не гірша. Ну, треба стремитися, щоб було краще. Скажіть, штолен української версії наскільки відрізняється від німецької? Менше цукатів, менше ароматів, таке. А так смачний? Ні, гадячий. Гадячий. Раніше їли штолен чи це вперше? Ні, от якраз таки неділю назад були в Берлін, літали, там попробували, дуже понравилось. І коли услышали, що у нас в Одесі таке організували, вирішили приїхати з сім'єю, з дітьми, попробувати наш і сравнити, як би. Тобто наш український вам сподобався більше, ніж німецький? Не хуже, я би сказав. Я також дочекалася вже своєї черги спробувати цей одеський штолен. Тепер я розумію одеситів, які говорили, що це дуже смачно. Шматочок штолену обійшовся одеситам у 20 гривень. Це благодійний внесок. Зібрані кошти підуть на реалізацію іншого проекту – меморіальну дошку на честь першого садівника міста Ганса Германа, корінного німця, якого до Одеси запросив герцог де Рішельє. Завдяки його зусиллям були озеленені проспекти, бульвари та вулиці нашого міста. Ми хочемо напомнити, що одним із перших, а, можливо, першим садовником був німець, который озеленял город Одессу и, в числе прочего, те приморські бульвари, другі сквери міста. Крім штолену, гості заходу могли також насолодитися атмосферою свята. Глінтвейн, солодощі, ковбаска на грилі, крафтові сири, різноманітна випічка, музика тощо. Така атмосфера і створює новорічне диво, на яке завжди чекаєш та віриш у нього.